Щодня на вулицях великих міст зростає кількість автівок. Таку ситуацію маємо і у Києві. Автомобілів стає дедалі більше, тому з'являються не лише затори, а й проблема з паркувальними місцями. Однак столична влада планує втілити в життя роторну систему паркування, яка дозволить економити простір. Автомобілі розташовуватимуться на кількох рівнях на спеціальних рухливих майданчиках. Водії самі можуть натисканням кнопки підняти або опустити свою машину, і необхідно лише заїхати на цю платформу. Якщо така інновація виявиться затребуваною, то надалі аналогічні конструкції встановлюватимуть в різних районах столиці, щоб розвантажити дороги і забезпечити автовласників новими паркомісцями. Така система успішно діє в багатьох містах за кордоном, проте варто зазначити, що які б інновації не впроваджувалися, все одно так званих героїв парковки вистачає. Тому нещодавно з'явилася пропозиція щодо створення паркувальної інспекції, яка матиме змогу контролювати ситуацію і зможе вчасно виявляти правопорушення. Чи підтримають таку ініціативу кияни та гості столиці, про це і вирішила у них розпитати наша колега Олександра Литинська. Тож, дивимось. Міська рада Києва заявила про намір звернутися до парламенту з пропозицією створення муніципальної паркувальної інспекції та з проханням удосконалення законодавчої бази в частині відповідальності за порушення правил паркування. Сьогодні запитаємо, що думають з цього приводу кияни. Достатньо є в центрі дорожніх знаків, які забороняють не те, що паркуватись, а зупиняти машину. Вони висять майже на всіх центральних вулицях. І це, власне, справа поліції – штрафувати за авто, припарковані в неправильних місцях. З определенними законними повноваженнями нарівні з поліцією, це потрібно прописати правильно закон, щоб вони мали право нормалізувати систему парковки в Києві, в центрі, ну, в центрі, в частності, навіть. Я думаю, все правильно. Кількість автівок перевищує кількість паркувальних місць. І великі знаки стоять, зупинка заборонена над всім містом. Тому треба знімати знаки, забрати оці шарики оці, і зробити паркувальні місця, щоб люди платили гроші і не порушували правила дорожнього руху. Паркувальна інспекція потрібна, якщо буде налаштований лад на цьому всьому. Інспекція допоможе правильно поставити машини. Буде висіти знак, зона паркінгу, люди будуть зупинятися біля цього знака. Вони не будуть ставити машини там, де вони хочуть, там, де вони не мають права. І все буде добре у нас. Треба цій інспекції забезпечити паркувальні місця, тому що наказувати винуватих, не маючи місця для паркування, це безглуздо трішки. Системи паркування? Ну, смотря яка, треба ізучити точно. Я лично не знаю, що там предлагається. Звісно, парковочна інспекція потрібна, тому що Києву не помішає дисципліна. Мій другий дім – Франція. Я живу в Парижі. И могу вам сказать, что система прекрасная. Паркинги подземные, наружные. И, соответственно, дисциплина есть, потому что контролер работает 3 раза в день минимум. Большие штрафы. Нужно брать пример с европейских стран, где очень хорошо развита система и парковки, и штрафов. У Київраді наголошують, що українська система паркування не відповідає європейським стандартам, а отже не задовольняє потреб ані автомобілістів, ані пішоходів. Причиною такого стану справ є недостатнє законодавче регулювання у цій сфері. Доброго ранку!